Українці в Європі часто добровільно беруть на себе функції представників України за кордоном. І найкращим прикладом такого представництва у Кракові є фундація «Зустріч». Це одна з найбільш потужних іммігрантських організацій українців у Польщі. Вона є стратегічним партнером місцевого самоврядування, а також відомим брендом, який притягує до себе чимало активних людей не тільки з України. По-перше, це гуртування українців, тобто сюди можна прийти із власними ідеями, спільно реалізувати, просто зустрітися, поспілкуватися, але також напрямок едукаційний, тобто це і українська мова, і це заняття з математики, з робототехніки, підтримка молоді і школярів в школах, тому що ми підтримуємо асистентів міжкультурних, які працюють в школах, а також взагалі напрямок підтримки українських мігрантів, тобто це і правова підтримка, і психологічна підтримка, так як співпрацюємо із адміністрацією воєводською, із Державною інспекцією праці для того, щоб полегшити життя в українців в Кракові, а крім цього, культурний розвиток і промування української традиції, культури. Фундація «Зустріч» і активним учасником інтердисциплінарної групи програми «Відкритий Краків». А Олександра Запольська, як представник фундації, постійно бере участь у зустрічах з уповноваженими у справах національних меншин. Це, в свою чергу, призводить до конструктивних змін у житті та роботі української громади. Одне з головних завдань фундації «Зустріч» – це донести голос українців в тих чи в інших питаннях. Тому ми беремо участь і в праці робочої групи при президенті Кракова, і в праці платформи на рівні воєводської адміністрації, але також на засіданнях, наприклад, парламентських сесій, які відносяться до справ міграції, чи олбусмена, тобто в справах прав людини, тобто для внесення змін, які би полегшили і допасували законодавство до великої хвилі міграції. За час свого існування фундація «Зустріч» успішно організовувала своєрідний осередок допомоги українцям, провівши консультації з легалізації проживання, питання адаптації та навчання, пошуку праці, допомоги при заповненні документів, написанні резюме тощо. Щотижня у стінах фундації проходять безкоштовні спеціалізовані консультації зі спеціалістами Державної інспекції праці та спеціалістами воєводського управління. Ми зреалізували також декілька великих проєктів. Один з них – це дофінансований фундацією «Батарего», щоб створити таке місце і створити психологічну підтримку, створити едукаційну підтримку так для учнів, як і для вчителів, в яких вчаться учні з України. Так як в Кракові вчиться минулого року вчилося понад 3,5 тисячі учнів з України. Крім цього, проекти міські. Це і «Пізнаємо Краків», це і фундація «Зустріч» об'єднує, це і з «Active Citizen» разом з «British Council», це сусідське коло, проєкт, який зреалізований з кількома організаціями. А крім цього, ми зреалізували загальнопольський проєкт «Щенка добрих практик», яка скерована на те, щоб зрозуміти, як адміністрація, урядова адміністрація, але також самоврядування співпрацює з організацією меншин, а також іноземців. Фундація «Зустріч» займається втіленням і працює над реалізацією проєктів у соціальній сфері, які спрямовані на підтримку і допомогу громадянам України, що мешкають в Кракові. Головне завдання фундації «Зустріч» – це згуртувати українців в Кракові, створити центр український в Кракові. Так як на сьогоднішній день в Кракові українців між 70 та 90 тисяч, і таке місце, де можна зустрітися, де можна поспілкуватися, отримати підтримку, є дуже важливе. Нині фундація «Зустріч» втілює в життя великий інформаційний проєкт, у якому до освітньої культурної активності додається інформаційна складова. Головною метою проєкту є інформаційна і правова допомога, яка допоможе мігрантам, які переїжджають до Польщі, орієнтуватися в польських реаліях,
і тим самим сприятиме їх швидкій інтеграції до польського суспільства. Запрошуємо до фундації «Зустріч» на Карамеліцьку, 34. Це недалеко від центру Кракова, з дуже хорошим доїздом, де можете зустрітися зі своїми співвітчизниками, поспілкуватися, але також отримати як інформаційну, так і допомогу в інших сферах життя і діяльності в Кракові. Запрошуємо. Тож приєднуйтесь до фундації «Зустріч», слідкуйте за новинами, отримуйте актуальну інформацію на сайті та у соціальних мережах.